Ми в п'ятницю зробили звернення на голову обласної ради і хочемо, щоб обласна рада на сьогоднішній сесії звернулася до президента України та Ради національної безпеки з вимогою розглянути постанову Верховної Ради номер 9157 про введення санкцій до каналів News One, 112 і Інтер як агентів російського впливу в Україні. Верховна Рада постанову цю прийняла ще 4 жовтня, тобто вона зараз вже місяць лежить в кабінеті президента України, але не розглядається. Мозок. На що не то робить? Ну, типу, що канали звели наш мозок. Росія створила декілька телеканалів і підтримує їх для того, щоб вести свою інформаційну політику в Україні. Зокрема, це є такі телеканали, як «Інтер», «112» та «News One». Чому ми говоримо, що вони проросійські? Тому що вони мають тих їхніми власниками є ті політики, які публічно заявляють про те, що вони підтримують інтеграцію там, і об'єднання з України з Росією в різноманітні економічні культурні союзи.